ми зачепили дуже важливу тему, яка стосується акне. Це страшенно впливає на самооцінку, на сприйняття себе. Чи можна давити висипання? Це не є підліткові прищі, які згодом пройдуть. Як ти думаєш, чи є чудо-засіб, який може звузити пори? В старшому віці приходять дівчата вже з такими досить серйозними рубцями, з якими працювати дуже-дуже складно, це сумно. Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Beauty Point International. Це наш перший випуск, але він особливий для нас. Ми будемо показувати вам різні історії, розповідати, чим живуть спеціалісти естетичної медицини у різних країнах Європи, які є тенденції у світі естетичної медицини, на що варто звертати увагу, де і як обирати собі свого спеціаліста. Ну і покажемо вам дуже багато закулісся в наших роликах. Мене звати Рачкевич Костишин Анна, і сьогодні я б хотіла вам представити нашу особливу гостю. Оксана Крок, лікар-дерматолог, власниця провідної клініки естетичної медицини Крок Клінік у Львові. Оксана, ми знайомі з тобою вже кілька років, і ми фактично зростали і розвивалися в кар'єрах одночасно. І я впевнена, що наша з тобою розмова сьогодні буде неймовірно цікавою, тому що зазвичай такі розмови тривають годинами, і нам є про що поділитися. Кілька слів хотіла б сказати нашим глядачам зараз. Ми просимо вас додивитися це відео до кінця, адже у кінці вас чекають подарунки у співпраці між нашим каналом Beauty Point International і Крок Клінік. Ми оберемо для вас найпопулярніші позиції, улюбленці і Оксани пацієнтів. Ну і заглянемо, що ж знаходиться у Оксани в косметичці. Оксана, як твій настрій? Привіт! Прекрасний. Зробимо вигляд, ніби ми не бачились. Так. Мені дуже приємно, я тобі дякую за те, що ти запросила мене на таку гарну зйомку. Я впевнена, що це буде дуже цікаво як нашим пацієнтам, так і колегам, оскільки ми будемо піднімати різні теми, які актуальні зараз. 100%. Знаєш, основна мета, яку ми переслідуємо, це все ж таки зробити інформацію більш доступною, більш легкою до сприйняття, тому що ми з тобою двоє у цій сфері і стикаємося з різними маркетинговими рішеннями, які зараз використовують просто усюди, адже ми знаємо, зараз ера дуже потужного маркетингу, і дуже часто пацієнти, просто користувачі, просто жінки, чоловіки, звичайні люди, на жаль, наштовхуються на різні джерела, які не завжди відповідають достовірності. І мені здається, це велика проблема. Як ти думаєш? Ми живемо в прекрасну еру, коли є доступ до будь-якої інформації, але тут залежить, як нею користуватись і якою інформацією користуватись пацієнту чи навіть лікарю. Тому що є як і TikTok, Instagram, де є багато експертів, а є і клінічні дослідження, звідки теж можна почерпнути інформацію. Залежить, як нею користуватись. 100% з тобою згідна. Ну і давай, знаєш, починаючи наше відео з якраз таки з такої цікавої і досить складної теми, я пропоную тобі зараз розставити всі крапки над «і». Супер. Тому що це дуже важливо все ж таки почути істину, знати відповіді на ці всі питання. Оксана, моє дуже важливе питання для тебе. Як ти вважаєш, все ж таки, чи можливо вилікувати акне самостійно? Моя улюблена тема – це тема акне. На жаль, самостійно можна лише нашкодити. Самостійно можна призвести до ще більшого загострення, до ще більшого запалення, до появи рубців, з якими працювати, на жаль, ще складніше. Акне – це захворювання шкіри. Зараз буде така довга, дуже розумна фраза. Це хронічно рецидивуюче мультифакторне захворювання з генетичною природою. Тобто, що це означає? Це означає, що є генетична схильність, є дуже багато різних факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх, які постійно впродовж нашого життя стимулюють сильну залозу виділяти більше шкірного жиру і ще більше запалюватись. Тобто самостійно ми не можемо просто придумати собі там якийсь засіб, який може пролікувати висипання, тобто підглянути там, що рекомендують блогери, чи якісь рекомендації в Тіктоці. Тобто один засіб ніколи не вилікує.
одна таблетка ніколи не вилікує. Потрібен комплексний підхід, який можна отримати лише в лікаря-дерматолога, який підійде так більш професійно, Комплексно. загально, комплексно, який скерує при потребі до суміжних спеціалістів, там, чи до ендокринолога, чи до гінеколога, який призначить домашній догляд відповідно до потреби і до того, як пацієнту комфортно по бюджету, чи аптечний, чи професійний догляд. Надасть рекомендації щодо загального способу життя, бо ми можемо мати і класний догляд, і робити процедури в лікаря, але спати по 3-4 години, Так. палити і мати там ще якісь шкідливі звички, тоді відповідно результату не буде. На жаль, недооцінюють акне як захворювання. Шкіра є найбільшим органом нашим, і акне – це таке ж захворювання, як захворювання будь-яких інших систем нашого організму. І знаєш, мені теж здається, що варто озвучувати те, що є певний ряд захворювань, такі як соціально стигматизуючі захворювання. Простими словами, що це означає? Це захворювання, які викликають нерозуміння соціуму, що це, як так трапилося, передається це захворювання чи не передається. І дуже часто це є причиною навіть суїцидальних нахилів у людей і просто і самих суїцидів. Це дуже важлива проблема. Тому естетична медицина – це далеко не сфера просто красивих дівчаток, просто жіночого бізнесу. Так. Ні, це те, що справді важливо. Тому що, мені здається, так, залишається ця тенденція, яка була і завжди, що зустрічають так з зовнішнього вигляду, а вже проваджають, відштовхуючись від того, яку цінність ми несемо ментально. Як не крути, так відбувається. Навіть якщо ми б і не дуже хотіли цього, тому що кожна людина дуже глибока, цілісна всередині, так? Але перше враження стається за 3 секунди, іноді навіть ще до того, як ми встигли вимовити перше слово. Ось, тому соціально стигматизуючі захворювання – це дуже велика проблема, але ми ще про це поговоримо І важливо сьогодні. проводити таку просвітницьку діяльність, розповідати про те, що таке акне, що таке Так. інші захворювання, що таке псоріаз, про те, що ці захворювання не передаються контактним шляхом, Так, тобто так. це не є заразні захворювання. І дуже важливо діти, підлітки, зараз акне дуже помолодшало, тобто зараз навіть 8-9 років вже бувають Нічого собі. висипання, і це страшенно впливає на самооцінку, на сприйняття себе, і діти, вони дуже вразливі є в такому віці, тому це не можна затягувати в ніякому разі, тобто це не є підліткові прищі, які згодом Так. пройдуть. На жаль, так вважаючи, батьки підлітків затягують, і згодом вже в старшому віці приходять дівчата вже з такими досить серйозними рубцями, з якими працювати дуже-дуже складно. Це сумно. Тобто цей період від підліткового віку до моменту, коли вже пролікували висипання, він доволі складний, тому що є нерозуміння. Я впевнена, багато хто пройшов цей етап, я теж проходила. Є нерозуміння, чому в тебе є ці висипання, як з ними працювати. І це впливає на формування твоєї самооцінки і на соціальну взаємодію, як ми вже проговорили. Це 100% з тобою згідна, тому що мене це в певній мірі теж торкнулося, і обов'язково я впевнена, що ми ще поговоримо Так, про це це. дуже цікаво почути. І наступне питання. Угу. Ми зачепили дуже важливу тему, яка стосується акне, і яка зараз дуже актуальна, враховуючи стрес, тотальний стрес, який є у, навіть відверто тобі скажу, населення всього світу. Адже зараз життя дуже динамічне, постійно щось відбувається, ми постійно в русі, в темпі, в контенті, в інформації і так далі. І це завжди дає певні хвилі по емоціях. І дуже багато справді хто зараз має акне або навіть поодинокі висипання. І питання банальне, просте, але теж одне з моїх улюблених. Чи можна давити висипання? Як би це не звучало? Чи все ж таки можна? І знаєш, тут хотіла вставити таку фразу, що недавно якраз про TikTok, про Instagram, і недавно мені попався Reels. Я сприйняла його дуже весело, тому що там у цьому Рілсі було
Знаєш, чому не можна подавити прищ самому вдома, а треба прийти і заплатити за це гроші? От, і що ти думаєш про це? Які твої рекомендації як лікаря-дерматолога? Не можна ні самому, ні за гроші. А якщо обережно? Ну, давай так. Уяви собі свою шкіру, і в Мгм. ній є кулька. А в Так, тій кульці є клітинки шкіри, бактерії, шкірний жир. окей. І уяви собі, ця кулька, вона є в твоїй шкірі. І ти її береш і давиш, і вона розривається всередині шкіри. І куди подіваються ті всі бактерії, весь цей вміст? Ну і може Відповідь не туди. очевидна. Може Так. йти не туди, куди б ми хотіли. Так. Окей, а як рятуватися? Що робити? Який є, не знаю, перше рішення, коли негайно потрібно позбутися цього злосного прища, так, і виглядати класно наступного дня? Що робити? Головне не панікувати. Бо якщо ми будемо панікувати, стресувати, то буде і другий, і третій. Плюс, якщо ми видавимо цю кульку біля неї, якщо не одразу, то точно згодом буде на цьому місці хронічно 2, 3 і більше якихось запальних елементів. Ну, в першу чергу, бути в контакті зі своїм лікарем-дерматологом. Зазвичай, по-перше, призначається догляд, який коригує такі моменти, але, звісно, бувають різні в нас, особливо в жінок, коливання гормональні, і перед критичними днями в нас може з'являтися висипання. Є засоби локальної дії. Окей. Вони не є універсальними, не можна призначити один для всіх, бо в нас ж є різні типи стани шкіри. Тому за призначенням лікаря-дерматолога використовувати локальний засіб швидкої дії. Окей, а що ти думаєш про ці зараз дуже популярні продукти, назвімо їх так, оці Pimple Patch? Це працює взагалі? І якщо так, який там механізм? Тому що теж попадається мені дуже багато контенту теж і у Тіктоці, у соцмережах загалом, так? Там просто якісь, чесно, чудеса. От ти наклеїв патч вночі, зранку ти принцеса. Нічого немає. Ну, це якийсь феномен для мене. Я не вірю насправді, що це працює. Залежить, який склад. Угу. Я насправді не прихильник таких засобів, але потрібно розібратись, що є в складі. Єдиний варіант, коли я за такі речі, це коли пацієнт сам себе роздирає. Є такий навіть діагноз екскоріоване акне. В такому разі, якщо пацієнт, коли працює, коли хвилюється, починає себе роздирати несвідомо, в такому разі є спеціальні такі патчі, вони можуть навіть охоплювати таку значну більшу частинку шкіри, не лише на саме висипання локально. В такому разі я за. Це кращий варіант, ніж брати і особливо брудними ручками собі це все роздирати. До речі, це дуже, мені здається, класне рішення. Дійсно, таким чином себе тримати в руках. Так. Назвімо Але це хочу так. наголосити, що тут дуже важливо ще працювати з лікарем-психотерапевтом, оскільки такі прояви можуть просто про щось сигналізувати і варто це пропрацювати. Я знаю, що пацієнти зі схильністю, власне, до екскоріації, вони просто іноді навіть шукають висипання там, де його насправді немає. Так. Там, де його насправді немає. І тут, мені здається, теж варто згадала собі таку думку, так, з якою поділилася одна теж лікар-дерматолог. Сказала так: дівчата, перше, що потрібно зробити, це відійти на метр від дзеркала. І перестати себе розглядати під мікроскопом, тому що насправді, як ти і сказала, шкіра – це дуже живий орган, найбільший у нашому організмі, і це нормально, що щось трапляється. Правда? Так, до речі, іноді краще не бачити якісь закриті комедони, не бачити цих висипань, не бачити чорних цяток, не приглядатись до себе в ванні під цим жахливим освітленням. Так. Ні до чого доброго не призводить, на жаль. Я впевнена, що я потім сама передивлюся ще це відео і собі зловлю кілька інсайтів, тому що в мене буває така історія, коли, знаєш, от на фоні стресу хочеться там. Але я цього не роблю. Але я молодець. стараюся. Я стараюся. Окей. І ще одне питання, яке розставить крапки над «і». Все ж таки, як ти думаєш, чи є чудо-засіб, який може звузити пори? А пори – це генетично закладена річ.
Немає жодного засобу, який може їх звузити раз і назавжди. Але є комплекс різних процедур, різних кислот, які допомагають трішки скоротити їх і візуально зробити привабливішими. Але тільки якщо це пацієнта дратує, коли це не подобається. Але нав'язувати, о Боже, у вас пори, вам треба їх прибрати, ми вам зробимо процедуру, яка їх просто звузить. Це неможливо. Так, хіба фотошоп? Окей. До речі, дуже цікава штука, що з віком активність сильних залоз зменшується, але їх розмір пор може збільшуватись. Це стається через те, що в нас втрачаються волокна колагену і еластину, і пори просто стають більш такі дрябленькі, вони навіть з круглих можуть ставати подовгастими. Прикольно. Дуже цікавий факт, насправді. Тому ми просто красиво дорослішаємо, старіємо, і наші пори стануть меншими. Ну, або, звичайно, підбираємо домашній догляд, правильно? Обов'язково домашній догляд і процедури. З домашнього догляду це у нас кислота ретинол, вітамін С як стимулятор синтезу колагену, а з процедур це IPL-терапія, мікроголковий радіохвильовий ліфтинг. Це ті методи, які найефективніші в такому випадку. А, до речі, якраз цікаве питання. В тебе настільки прекрасна клініка, і я, до речі, хотіла б теж звернути увагу на те, що у Оксани в клініці перше, що бачиш, коли заходиш, відкриваєш двері, звичайно, це завжди усміхнені класні адміністратори. І друге, це слоган твоєї клініки, Оксана, це «Краса в кожному». І це настільки пробирає до глибини серця, це настільки класна ідея, як вона створилася і як довго ти виношувала цю ідею, яка стосується твоєї клініки? Я дуже радію, що вона так торкається твого серця, це дуже приємно. Ідея народилась при роботі, при комунікації з моїми пацієнтами, яких я безмежно люблю. І тут можна з двох сторін подивитись на цей слоган. З одного боку, тут мається на увазі те, що в незалежності від того, як ви себе сприймаєте, як ви виглядаєте, краса є внутрішня. Тобто ви завжди красиві. Це можуть бути якісь стереотипи нав'язані, але ви є завжди красивими, незалежності ні від чого. І з іншого боку, краса в кожному означає те, що як би ми ззовні могли себе не прикрашати, якщо немає внутрішньої краси, те, що ззовні, це просто обгортка без сенсу. Так, як несмачна цукерка. Так. Правда? Справжня краса починається зсередини. Це правда, абсолютно з тобою згідна. Особливо зараз всі дуже заклопотані, знаєш, і я впевнена, що і у тебе, і у багатьох жінок таке буває, та і чоловіків теж абсолютно тут абсолютна гендерна рівність. І коли ти прокидаєшся просто не в настрої, перша худі і погнали, працюємо. Але це не робить тебе якимось не таким. Це просто такий настрій, просто такий день. Це просто такий день. Ми маємо право на це. Це нормально. Це норм, правда? Так, це не головне завжди залишатись людиною, бути людиною – це завжди красиво. Так, і нести свою цю красу внутрішню. Оксана, скажи мені, будь ласка, привідкрий трішки закулісся життя твоєї клініки. Все ж таки, мені цікаво, яка процедура у твоїх пацієнтів найулюбленіша? По яку процедуру, чи, можливо, продукцію, чи послуги повертаються щоразу пацієнти? Оскільки в нас акцент на роботі з якістю шкіри, то зараз така номер 1 процедура у нас це IPL-терапія. IPL-терапія – це терапія імпульсним світлом високої інтенсивності. І ми в одну процедуру можемо пропрацювати кілька рівнів. Тобто, з чим ми можемо попрацювати? Акне, пігментація, судинки, тобто почервоніння, зараз особливо актуально, коли шкіра реагує від перепаду температури, від сухого теплого повітря в приміщенні, і на фотоомолодження. Оскільки стимулює синтез колагену, і тому пацієнти повертаються, бо є результат від процедури, який тримається, який посилює основну терапію, бо ми лікуємо по протоколу, але є ще додаткові методики, які дозволяють нам від точки А в точку Б прийти вдвічі або втричі швидше.
Це дуже класно. А можна попросити записати мене, будь ласка? Єсенія, запишіть, будь ласка. Я б точно спробувала, тому що дуже класно, коли ти за одну процедуру можеш перекрити собі кілька цілей, які б хотілося. І без реабілітації. Це взагалі клас. Бо зараз з теперішнім темпом немає часу приходити кожного тижня на якусь масочку, на пілінг. Звісно, ми себе хочемо таким побалувати. Видно, що я зі Львова. Побалувати теж. Нічого. Галичина. Це може лишити. Свята Галичина. Так, доглядові процедури ніхто не виключав, особливо Так. зараз. Хочеться так на годинку-півтори вимкнути телефон, відпочити ментально, зробити добре і для шкіри, і для свого внутрішнього стану. Але якщо говорити про такі суперефективні процедури, то так, IPL – це топ в нас зараз. Клас. Це дійсно класно чути, що справді є рішення, які оптимізують просто підхід до шкіри, тому що я, наприклад, відштовхуюсь від свого робочого графіку. От дякую Всесвіту, що я іноді маю час просто нанести всі свої баночки, всі свої кроки. Їх не так багато, але цьому теж треба приділити увагу. Оксана, скажи, будь ласка, ось я дуже сподіваюся, я дуже вірю в цей проект, і я сподіваюся, що нас буде дивитися дуже багато людей, жінок, чоловіків, дівчаток, кому все цікавіше і цікавіше, просто розуміти, як це працює, і працювати з самим собою. І, можливо, ти одразу знову ж таки розставиш крапки над «і». Які найпопулярніші помилки у пацієнтів з акне, щоб ми їх більше не робили? Супер. Я дуже рада говорити це на загал і доносити це до кожного. Найпоширеніша помилка – це припинити лікування, коли ми досягли стійкої ремісії. Дуже часто, пацієнти, які чемно виконували всі призначення, коли у нас вже ідеальна шкіра, без жодного комедончика, без жодного запального елемента, починають повертатись до своїх улюблених шоколадок, повертаються до комедогенних тональних, спосіб життя, знову десь там якісь шкідливі звички. І от хочеться донести, що акне, як я вже і казала, це є хронічне захворювання, і впродовж всього, не всього життя, поки активні сильні залози, поки є якісь такі провокуючі фактори, потрібно їх намагатись уникати, потрібно постійно підтримувати цю ремісію. Бо в іншому разі це просто будуть постійні розчарування, наче от пролікували, стільки всього зробили. І тут я знову повернулася до свого звичного способу життя. Потрібно просто його адаптувати. Це не має бути строго, це не мала бути строга дуже дієта. Але потрібно розуміти, що провокує в вашому випадку висипання. Це можна визначити методом підбору. Так. З лікарем-дерматологом це в рази швидше все. Винного знайдемо швиденько. Так. І, можливо, в когось це молочні продукти, в когось це тональний, який купили в дюті-фрі, в когось це можуть бути стреси, а в когось дефіцити. І це, до речі, дуже класно, що ми можемо на консультації з приводу навіть просто стану шкіри виявити певні дефіцити і навіть захворювання. Клас. Тому що чекап – це не є поширена така штука. Тобто це класно, коли свідомий підхід до свого здоров'я, регулярний чекап, перевірка аналізів і по колу спеціалісти, але не усі це роблять. І часто жінки просто приходять щодо стану свого зовнішнього вигляду щодо шкіри, а ми виявляємо якісь такі моменти, які є глибші, які могли б виявити лікарі сімейної медицини. Але до них просто не приходять, тому що ще немає насправді симптомів і, можливо, не бачать в тому сенсу, а от ми вже потім скеровуємо далі. Це справді дуже цінно, коли, бо все ж таки, коли володієш інформацією, володієш ситуацією правильно, і ти можеш приймати рішення швидше, а здоров'я, це така річ, що,
можна не мати нічого, мати класне здоров'я і досягати все, чого хотілося б, так? Або мати море досягнень, але не мати можливості цими досягненнями скористатися. Так. Тому це дуже цінно. Я так розумію, що ти і твоя команда, приймаючи пацієнта, якщо тільки десь ви помічаєте якісь зміни в організмі з опису пацієнта, ви одразу відправляєте на чекап, правильно? Так, обов'язково. Але це не може бути там. Не обов'язково це повний чекап і всі можливі аналізи. Зазвичай точково. Тобто ми попередньо не даємо перелік аналізів. Вже по факту, коли пацієнт приходить, бо шкіра сигналізує про якісь внутрішні проблеми, і вже бачачи шкіру, там, до прикладу, сухість, там може сигналізувати про проблеми з щитовидною залозою або дефіцитом певних вітамінів, мікроелементів, або ж те ж саме акне, теж. Тут зазвичай ендокринолог, гінеколог. Ми за комплексний підхід, ми за підхід з точки зору медицини, а не продажу і нав'язування процедур і космецевтики. Ми за те, щоб це було безпечно для пацієнта і щоб це результат був на довготривалу перспективу. Я пам'ятаю, як при одній з наших зустрічей ми говорили з тобою про те, що команда твоїх лікарів, дерматологів, які працюють у тебе в клініці, дуже завжди хвилюються перед призначенням догляду, щоб розуміти, чи попадають вони в цінову категорію, яка буде коректна для пацієнта. І тут хотіла б сказати трішки від себе, що бо я працюю з косметикою саме з точки зору дистриб'юції вже багато років, і просто потрібно казати, так, якщо ми розуміємо, що сегмент є трішки дорожчим, наприклад, ніж ми можемо собі зараз дозволити, потрібно про це казати, це не соромно, це абсолютно нормально сприймається лікарем-дерматологом, який зможе вам підібрати, наприклад, альтернативу, правильно ж? Так, звичайно. Тому просто відверто потрібно спілкуватися зі своїм лікарем, адже це має бути найближчий друг насправді. Так, то насправді тут ми говорили з тобою про це. Ми самі розуміємо, що космецевтика, що професійний догляд працює в рази краще, ніж аптечний сегмент, але в нас є така нотка, ніби нам незручно запропонувати щось краще, бо це виглядає так, ніби ми впарюємо дорогу косметику пацієнту, але насправді це навпаки краще в рази. Так. Це і комфортніше по відчуттях, і швидше приходить результат, і задоволеність пацієнтів значно вища. 100%, тому що, будучи за кулісами саме дистриб'юції косметики, я можу гарантовано сказати, що за ціною продукту стоїть дуже багато деталей, які її формують. І якщо ціна цього продукту висока, значить він несе якусь цінність, і пацієнтам варто питатися, чому ви рекомендуєте цей продукт, а не, наприклад, якийсь інший. Це цікаво почути, так? І в ціновій цій категорії так може бути заховано дуже багато клінічних досліджень, роботи, ефективності, саме технології, яка вирішує ті чи інші проблеми. Форма доставки молекул, як швидко він спрацює, наскільки ефективно це буде, так? Це дуже багато нюансів, які якраз таки, на жаль, так, але там трішки підвищують прайс. Ось. Але щоб це було вигідно, варто йти на консультацію, так, і не йти в сторону скупи, який платить двічі. Один раз ті продукти, які точно підійдуть, і отримувати свій результат, тому що спеціаліст буде призначати ці продукти. Правильно? Так, я хотіла додати ще така основна принципова різниця – це концентрація активів, які є в професійному і які є в мас-маркеті або в аптечному. Так. Ну і форма доставки, клінічні дослідження, все те, що ти сказала. Так. Ну і сервіс, який теж за цим стоїть. Всі навчання, які проводяться для лікарів, щоб потім лікарі могли передати ці знання своїм пацієнтам. Лікарі багато знають, питайте у них. Оксана, як ти вважаєш, маючи величезний досвід у роботі з пацієнтами, тому що я знаю твій графік, я знаю, що бувають дні, коли ти працюєш буквально з 9 до півночі, таке буває, точно, невловимо. І маючи величезний досвід у роботі з пацієнтами, як
ти керуєш зараз доглядом своїх пацієнтів в зимовий період? Буквально, чи варто змінювати догляд взимку? Звичайно, я думаю, немає людини, яка не чула б десь на просторах Інстаграму чи Тіктоку про те, що потрібно змінювати на більш живильні текстури, змінювати гелі на пінки, на молочко. Це, звичайно, все логічно, тому що стає холодно, а в приміщенні стає жарко і сухо, тому однозначно потрібно змінювати, але важливо з лікарем-дерматологом або вашим косметологом. Чому? Тому що деякі засоби, та ж сама гіалуронова кислота, вона може пересушити навпаки вашу шкіру, вона може витягнути воду з вашої шкіри, з ваших поверхневих шарів епідермісу. Так. Мені здавалося, що у гіалуронової кислоти навпаки інше завдання – більше зволожувати. Хіба не так? Це так. Молекула гіалуронової кислоти здатна притягувати в 1000 разів більше молекул води. Так. Але є нюанси, є різні варіанти гіалуронової кислоти, вона може бути високо, низькомолекулярна, і є різний тип та стан шкіри. Тобто тут все потрібно дуже так... Це як пазли. Так, як пазли. І тому я хотіла просто сказати, що варто це робити з лікарем-дерматологом, бо як гіалуронова кислота може пересушити шкіру, так і зволожуючий крем, який ви собі самі підібрали, він може закупорити вашу шкіру, він може бути комедогенним. Тобто для сухої шкіри він може бути нормальним, але якщо у вас шкіра проблема, можна зробити навпаки гірше. Але я б хотіла щодо зимового догляду розповісти про сонцезахисний крем, бо я теж вважала, що сонцезахист потрібен тільки влітку, тільки на морі. Так. Всі пам'ятають такий помаранчевий сонцезахист Біокон з аптеки. І на цьому знання про сонцезахисний крем у нас закінчувалось. Потрібно користуватись навіть вдома. Спойлер. Чому? Тому що є певні типи випромінювання ультрафіолетового. Є тип С, який не досягає земного шару, є тип Б, той, який якраз призводить до зміни кольору шкіру через активацію меланоцитів, який може призвести до опіків шкіри, тобто це якраз весняно-літній сезон. А є промені типу А. От вони завжди активні. Вони досягають навіть до вашої дерми через скло, через вікно. Так. Навіть якщо ви вдома, десь біля вікна, там працюєте, так, вони досягають глибоко в дерму. От якраз вони провокують передчасне старіння, провокують пошкодження ДНК. І ще дуже цікаво, що навіть ваші гаджети мають синє випромінювання. Телефон, комп'ютер, вони випромінюють синє світло, яке також призводить до передчасного старіння. Тому потрібно весь рік користуватись. Так, рекомендовано на фізичних фільтрах, хімічні вже трошки підходять в минуле через ряд причин, але це дуже така тема. Мабуть, це на наступне відео. На наступний раз можна розповісти дуже багато, так, бо з'являються все нові і нові дослідження щодо хімічних фільтрів. Тому все-таки фізичні, широкого спектру дії і увесь рік навіть вдома, якщо ви працюєте, навіть в телефоні. Скролити обов'язково. Отак, знаєш, я зловила тільки що інсайт про те, що от ти сидиш перед ноутбуком чи працюєш у телефоні, працюєш, заробляєш, ідеш у клініку і витрачаєш. І це замкнене коло, тому що потім ти знову працюєш, так, і шкіра змінюється. Але якщо ми будемо використовувати сонцезахист, тим паче, Боже, їх зараз стільки різних варіантів, насправді, комфортних. Я бачила і пудри, спреї, креми, лосьйони, просто, до кольору, до вибору. Знаєш, знову наш галицький діалект. Так? І просто потрібно обрати свій комфортний. І все. І це замкнене коло буде перекрито. Ці зміни, звісно, не проявляються швидко. Це вони відтерміновані з часом. Так, але краще профілактувати. Так. Профілактика – це завжди дешевше, ніж вже боротьба з цим. Тобто краще купити хороший сонцезахист і ним користуватись, ніж потім. І варто просто підібрати улюблений і все, і не зраджувати йому. Оксана, як вважаєш, твій досвід великий, так, і кожного року зрозуміло, що змінюються тенденції, змінюються підходи у лікарів-дерматологів по роботі з пацієнтами.
Як ти можеш окреслити, чи змінилась і наскільки сильно змінилась взагалі трендовість в естетичній медицині, і що зараз найбільш користується популярністю? Кардинально все змінилось. 10 років тому я якраз починала свій шлях в естетичній медицині, і те, що було тоді, це просто прямо пропорційне до того, що є зараз. Угу. Тобто тоді це були губи на всі гроші, це були скули такі яблучка. Це тут яблучка, тут бантики, тут доміки, так? Будиночки, нехай. Нарощення Ось, 5D. Так, нарощення 5D. Ну, кардинально в всьому. Ми це можемо навіть взагалом в б'юті-індустрії Мгм. побачити, що те, що було в тренді тоді, і те, що зараз відрізняється. От, більш комплексний підхід зараз, те, що подобається, тренд на натуральність, на усвідомлений підхід, а не просто вколоти 10 шприців одразу в обличчя. Мгм. От, в плані лікування шкіри, звісно, все змінилось, бо тоді це було лікування акне, це робити чистку кожного місяця. Або якщо робота з рубцями, це була тільки лазерне шліфування шкіри. Зараз маємо такий великий портфель інструментів, Мгм. які класно. гарно фізіологічно працюють з шкірою. І це стосується і препаратів для ін'єкцій, і космецевтики. Я знаю, що тобі скажу, в цьому всьому є один мінус. Один мінус. Який? Знаєш, який? Чоловік не завжди бачить, куди гроші зникають. Іноді це складно пояснити, чому не видно маніпуляцій. Так, особливо це складно, але і чоловікам дивно, за що жінки Так. витрачають гроші і приходять додому з червоним обличчям, ніби їх побили. І це ще потім ти приходиш і кажеш: Боже, я так кайфанула. Ну, але такі тенденції. І це навпаки, це прекрасно, тому Це що прекрасно, більше звісно. працюємо з якістю шкіри, так, а не з тим, щоб це все було видно. Так, і підкреслюємо натуральне. Так, бо як не як ці техніки, які були раніше, вже згодом зрозуміло, що ці всі препарати мігрують по обличчі, Звичайно. деформують тканини, можуть призводити до віддалених набряків, до різних навіть автоімунних реакцій в організмі. Тому прекрасно, що це все досліджується, бо ми живемо в такий період, коли це все активно розвивається. Йдемо так в ногу з часом. Така порада молодим спеціалістам фільтрувати все, тому що з'являється дуже багато нових препаратів, і це класно, що це новинка, і ура, в нас появилась новинка, зараз вам там зробимо -10, але потрібно включати своє клінічне мислення і дуже все фільтрувати, тому що наші пацієнти вони не можуть бути підослідними Кроликами, звичайно. Звичайно, згідно з тобою. Краще бути скептиком в такому. Так. І відверто кажучи, я переконана, що зараз стільки навчань доступних у відкритому доступі, і є ряд навчань взагалі безкоштовних від брендів, від компаній. Ми можемо дізнаватися щось з нового, Так. щось з актуального, що от тільки-тільки потрапляє на ринок. Так, просто робити це завжди вдумливо і обирати, що підійде саме вашому Так, і пацієнту. дуже добре фільтрувати, тому що дуже багато компаній, класні маркетологи. Так. І я вже настільки це все чітко прослідковую. Мгм. Всі структури лекцій – це трошки розумної інформації. Оцей моментик можна собі забирати, Так. а далі це от які погані всі інші, а які класні ми. Ну, буває. Так. Буває таке. Тому важливо це все фільтрувати. Оксана, скажи мені чесно, от як між нами, дівчатами, я думаю, що для наших колег це теж буде дуже цінна інформація, і, можливо, хтось побачить себе у твоїх словах. Скажи чесно, бувають пацієнти, які приходять до тебе з, на жаль, кепським станом шкіри після рекомендацій чату GPT? І чи варто все ж таки довіряти чи не довіряти цьому знавцю? Я так трішечки назад повернусь, Ага. коли з'явився тільки TikTok, ми думали всі, що ми залишимось без роботи, тому що в TikTok стільки класних рекомендацій, але, на жаль, пацієнти після TikTok, після такої експертної інформації неперевіреної,
На жаль, приходили ситуації просто критичною, з алергічними реакціями, і було дуже складно витягувати після цього. А щодо чату GPT, про що можна говорити, якщо він придумує неіснуючі засоби? Угу. І чат GPT Окей. такий, так, ти така уважна, так, його немає. Підшукаю далі. Це просто експертний експерт, насправді. Ну, дуже варто контролювати, що ми читаємо в чаті GPT, тому що я знаю дуже багато таких історій, навіть не зі сфери естетичної медицини, коли там планували маршрут, наприклад, для подорожі, як виявилось, половину цих відомих місць і взагалі не існує. Так, приїжджала, а там нічого. І таке теж буває. Тому контролюємо, і краще все ж таки, мені здається, що штучний інтелект лікаря не може замінити, Не принаймні може. точно не в цьому, напевно, сторіччі, тому що людський фактор і те, як ми Досвід. навчаємося, досвід, це має дуже велике значення. Окей, перед нами зараз дуже цікаве запитання, яке мені б хотілося, щоб почули наші глядачі, тому що я переконана, що багато хто знаходиться у такій ситуації, і я почну з того, що взагалі, що тебе змотивувало потрапити в естетичну медицину, стати лікарем, дерматологом і взагалі почати свій шлях тут? Чому не якась інша спеціальність? Що тобою рухало? Моя особиста історія, мій біль, моє акне, яке я спочатку намагалась лікувати самостійно з років, напевно, 12. І це були безкінечні такі намагання себе пролікувати і розчарування, намагання там знайти якийсь унікальний метод в Гуглі на просторах інтернету, і кожного разу він навпаки робив ще гірше. Тільки вийшла якась реклама, новий гарнієр проти чорних цяток, проти висипань. Я така на маршрутку. Мам, дай, будь ласка, гроші. І в надії, що він допоможе, але не допомагало, на жаль. Скільки всього пережило це обличчя. Ефірні олії чайного дерева, бадяга з аптеки, яка просто спалювала це обличчя. І окрім акне і постакне, був просто підірваний бар'єр, і гіперчутлива шкіра, і знову розчарування. Тому я в 16 років вирішила чітко, куди я хочу йти. У мене була мета бути лікарем-дерматологом і допомагати також дівчатам, які страждали на висипання, які боролись з акне. І тому я такий вибрала непростий шлях, тобто не пройти якісь одноденні курси, як там стати косметологом, а вибрала шлях такої 10-річної довжиною в 10 років мінімум, тобто і університет 6 років, інтернатура 2, плюс всі можливі курси, спеціалізації. І я дуже щаслива, що зараз не тільки я допомагаю дівчатам, але й це все таке щире бажання допомогти. Воно виросло вже в клініку, в якій теж всі лікарі-дерматологи, це принципово важливо для нас, які ще більше, тобто не лише я можу допомогти комусь, бо я жива людина, і я фізично не можу прийняти певну кількість пацієнтів, а ще й лікарі клініки, окрім мене ще 4 лікарі-дерматолога, ще навіть 2 зараз проходять спеціалізацію. Клас. Тому я дуже рада, що це так, ми несемо таку місію. Я вже чекаю новин про те, що ти розростаєшся в іншій клініці наступні, але... Я про цю навіть не могла мріяти і не мріяла, насправді. Знаєш, мені здається, що просто коли ти грієш у серці класну місію, воно все виходить. Все виходить. І все йде як по маслу, звичайно, там з якимись труднощами, без цього нікуди. Але все виходить. Ось. Дякую. Мені цікаво, я думаю, глядачам теж, що тебе привело в естетичну медицину? Ти знаєш, насправді моя історія дуже схожа на твою. І
Це теж дуже таке внутрішнє питання. Ми розпочинали наше відео, торкаючись теми, що таке стигматизуючі захворювання, і в мене, власне, теж одне з. В цьому переліку взагалі дуже багато захворювань, серед них, як ми проговорили, акне, яке торкнулося тебе, серед них і розація, гіперпігментація, і різного роду інші дерматити, які можуть викликати нерозуміння у людей довкола, що це таке і чи це безпечно. У мене псоріаз. І я мала перші прояви псоріазу, мені було близько 10 років. Я прожила певний такий стресовий період, зв'язаний з особистим життям та сім'єю. І, звичайно, це захворювання, яке генетичне, тобто воно ніяким чином не передається. Це прояви на шкірі у вигляді невеликих сухих ділянок, і які можуть формуватися в рани. Чутливості у цьому немає жодної, але це неприємно, тому що при стресі виникає свербіж та розповсюдження цієї проблеми. Ось, я з цим стикнулася, будучи молодою дівчинкою, і, звичайно, мені, як і одноліткам, це нормально, хотілося спілкуватися, хотілося комунікувати, але це захворювання настільки було невідомим тоді, що дуже багато викликало питань, часом булінгу і навіть тотального нерозуміння, що це. Буквально там дуже яскравий приклад, це коли я була з батьками на морі, тому що найкраще допомагає в цьому захворюванні це відсутність стресу, це сонце, і море, ну і, звичайно, кваліфікований лікар-дерматолог, який буде призначати додаткові процедури та засобами, якими можна користуватись при цьому захворюванні. Ось, і я була на морі, і поруч зі мною я заходила в басейн, поруч зі мною була жінка, яка попросила свою дитину вийти, тому що сказала, там, я не знаю, що це в неї, вона хвора, там, не йди, бо це передасться. Так? І зараз я це вже прожила, для мене це закрита історія, я приймаю свою хворобу, і я з нею живу і працюю. Так, вона частина мене, тому що це хроніка, я не можу цього позбутися, я можу це прийняти і працювати з цим. Так? Але в дитячому віці це дуже травмувало. І я зрозуміла, що я пішла також вчитися в медичний університет, я обрала для себе спеціалізацію фармація. Мені було дуже цікаво саме дивитися на естетичну медицину і на фармацевтичний ринок з точки зору компонентів. От всі активи, як це працює зі шкірою, що призначити і так далі. Ну і маючи дотичність до псоріазу, я зрозуміла, що так, естетична медицина – це мій напрямок, просто трішки з іншої сторони, ніж у тебе. Тому ця розмова лягає так класно, тому що ми маємо погляд з різних сторін. Ось, і напевно зі своєї точки зору я б могла дати єдину пораду. Якщо ви бачите, що з вашим тілом, з вашою шкірою щось не так, варто спочатку звернутися до спеціаліста і зрозуміти, що саме, як з цим працювати, як з цим жити і не панікувати точно. Ну, а такі просвітницькі відео, наприклад, які, я сподіваюся, у нас будуть вдало виходити, будуть привідкривати закулісся естетичної медицини та дерматології і пояснювати простими словами, як з цим справитися просто і усе. Це дуже боляче, твоя історія, дуже надихаюча, бо я знаю, наскільки в такому ранимому періоді, дитячому, підлітковому, наскільки це гостро сприймається, яка це травма, але наскільки вона призвела тебе далеко. І це дуже надихає. Я думаю, що багато хто насправді є в такій ситуації, як ми з тобою. Наприклад, я знаю, що є власники дуже відомих брендів косметики, космецевтики, які теж їх рухало це. От, наприклад, є бренд Marini Skin Solutions, де власниця також починала свій шлях, маючи кистозне акне, і вона просто шукала
От що може їй Компоненти. допомогти, Мгм. що може їй допомогти, і як допомогти таким ж самим дівчатам та хлопцям, як і вона. Ось, або бренд Revitalash, так? Ти Так, знаєш чоловік, історію. який хотів допомогти своїй дружині, яка проходила таке складне лікування терапії раку молочних залоз. Так. І там він лікар-офтальмолог, і він спершу хотів допомогти дружині, а це вже далі почало розходитись по друзях, знайомих. І зараз, як ми знаємо, це дуже відомий бренд на весь світ. І дуже ефективний. І І дуже ефективний, дуже це ефективний. важливо теж. Ну що ж, додамо трохи веселої нотки. Оксана, чесно, от цього моменту я дуже чекала просто цілий день. Мені неймовірно цікаво заглянути в твою косметичку, тому що ти, як лікар-дерматолог, провідний лікар-дерматолог, маєш доступ до усіх варіацій, і я впевнена, що ти вибираєш для себе найкращі І для бренди. пацієнтів. І для пацієнтів, Так. звичайно, теж. Ну, знаєш, ти ж пробуєш усе правильно перед тим, як запустити. Спочатку на собі. Спочатку на собі, а потім для коханих улюблених пацієнтів. Так. Покажи мені свою косметичку. Я хочу туди заглянути точно. Мала бути валізка, бо я постійно тестую щось нове. Окей. Але я зібрала те, що я найчастіше використовую, і те, від чого я бачу найбільший результат. Ну що, поглянемо, зазирнемо в цю скриньку Пандори. Так. Чим ти користуєшся кожного дня? Давай так, я покажу те, чим я найчастіше користуюсь, Окей. бо я все-таки перед тим, як вести якісь бренди в клініку, я спочатку тестую на собі, тому Мгм. десь поміж таким щоденним використанням може щось прострибувати нове. Але це така моя база стабільна. Отже, вмивання від Biologic Research. Так. Я б ніколи не повірила, що я буду вмиватись молочком, бо в мене жирний тип шкіри, в мене висипання. Але в чому тут логіка? Логіка в тому, що от раніше ми максимально висушували шкіру, максимально її так до скрипу очистити, бо Мгм, здавалось, так. наче так ми досягнемо себорегуляції. Але навпаки, наш організм дуже розумний і сальна залоза хотіла якомога швидше відновити свій гідроліпідний Мгм. бар'єр, Окей. але за рахунок себопродукції. Тому, коли ми не порушуємо гідроліпідний захисний бар'єр нашої шкіри, коли ми з нею так щадно працюємо, то навіть зменшується жирність. Клас. Клас, Так. це дуже цікава фішка, і це, мені здається, розвіює міф про те, що справді, по-перше, треба очищати шкіру до скрипу, це не актуально насправді. І теж це, знаєш, я просто що чую Мгм. дуже часто від своїх клієнтів, від їх пацієнтів, що ой, та ну молочко. Що там молочко? Не очистить. А потім виявляється, та ще й як очистить. Так. Ще як очистить. Є Тому багато, це до речі, класно. нюансів, як правильно очищувати. І так, що я хотіла ще сказати, щодо підходу до шкіри, він змінився, бо раніше це були агресивні очищення Мгм. і скраби, скраб з абрикосових кісточок, всі пам'ятають. Оу. Або домашній на основі кави. Так, це було. Це Так. навіть у мене було один раз. Але один раз не рахується. Не рахується. От, тому зараз такий більш щадний підхід до шкіри. Клас. Далі. Це можна помилково вважати тоніком, але насправді це повноцінний актив, це лосьйон з кислотами, який я Цікаво. використовую не кожного дня, але доволі часто. Оскільки навіть суха шкіра потребує кислот, але там ми не говоримо, звісно, про саліцилову гліколову, там ми Мгм. дивимося в сторону молочної, яка навіть буде допомагати підтримувати наш бар'єр. Окей, це цікаво. Дуже цікава думка, що навіть суха шкіра може бути в таких випадках, коли кислоти це актуальні. Бо я коли поринала в цю сферу і спілкувалася теж з багатьма, я часто чула, от як було з вмиванням, такі там зворотні зв'язки, коли формувався сучасний ринок естетичної медицини, що о Боже, кислоти, це ж зараз мені опалить всю шкіру.
Але насправді це не так. Так, все залежить від концентрації, від типу кислоти і як її інтегрувати в догляд. Звісно, ми не можемо сухій, подразненій, реактивній шкірі одразу дати 10 активів. Ми маємо поступово вводити так, щоб шкіра адаптувалась до кожного з них. Це класно, це дуже класна порада. Я думаю, що навіть у форматі нашого відео вона буде дуже актуальна, і вже ми починаємо саме розвіювати міфи, які стосуються домашнього догляду. Можна якісь собі там? фішечки забирати. Так, обов'язково. До речі, під описом цього відео ми будемо обов'язково писати список для того, щоб ви могли почитати більше, як і де доступні продукти, якими користується Оксана. Ще одна моя любов – це теж лосьйон з кислотами. Тут є 3 кислоти, це теж ми дуже часто призначаємо пацієнтам з проблемною шкірою. Це той варіант, коли ми призначаємо і ми впевнені, що точно все буде супер і точно буде високий рівень задоволеності. Тут є в нас азелеїново-саліцилово-гліколові кислоти. Працює прекрасно. Скажу тобі по секрету, це теж один з моїх улюблених продуктів, тому в наших косметичках тут тотальний меч. І він рятує мене, власне, коли я подорожую, тому що я зараз дуже багато пересуваюся Європою, і дуже часто мій організм на подорожі реагує трішки як на стрес, тому що це незвичне середовище, це бувають і потяги, і перельоти. Це і новий мікробіом, якщо десь доторкнутись. Так, абсолютно. І саме кислоти дозволяють мені регулювати стан моєї шкіри і теж фактично профілактують можливі підсипання, які зазвичай є в таких ситуаціях. Нам кислоти дозволяють все-таки зовнішньо стримати якісь такі і зовнішні, і внутрішні провокуючі фактори під час подорожей, бо навіть вони банально мають антисептичні властивості. Так, точно. Але тут 100% ремарка – це обов'язково за рекомендацією лікаря. 100%. Тим паче така ефективна космецевтика. Далі показую таку базу для тих, хто хоче профілактувати вікові зміни. Окей. Хто хоче боротись з впливом ультрафіолету, напевно, бо я бачу, що ти там тягнеш. Ультрафіолету теж, впливу міста, впливу вільних радикалів. Це вітамін С. Це вітамін С. Клас. Так, це інкапсульована форма. А як мечиться вітамін С з кислотами? Нормально? А якщо Жан-Маріні, прекрасно. Окей. Так, бо тут інкапсульована форма, вони собі гарно поступово розкриваються. Це той варіант, коли збій системи, як можна поєднувати стільки кислот з вітаміном С. Так, але якщо це з Жан-Маріні, то вони просто солодка пара. Супер. А якщо з іншими брендами, не рекомендую. А це мій улюблений зволожуючий крем, але він не просто зволожуючий, він має лікувальну дію. І в нього такий специфічний лікувальний запах. Мені він дуже подобається. Клас. Тут комплекс просто. Я знаю, що цей бренд має дуже особливі запахи, так, але вони такі, тому що вони лікувальні, Так, правильно? і вони обґрунтовані, тому що там є дуже багато різних екстрактів, які так працюють гарно. І цей бренд має дуже високі концентрації пра і постбіотиків, які теж для проблемної шкіри дуже важливі. Це цікаво. А скажи мені, а що ти обираєш для волосся? В тебе такі розкішні кучері. Я просто пам'ятаю, коли ми з тобою познайомились, це були такі різні модифікації волосся. Я пам'ятаю, як приходила до тебе у клініку, де ти працювала раніше, і я дивлюся так, Оксана вже не блондинка, вже брюнетка, треба в голові перемкнути. Потім, вже волосся не пряме, вже кучері. Що ти зараз підібрала для себе? Чим ти користуєшся взагалі? Чи є у тебе якийсь фаворит, який точно не покидає твою косметичку? Я кардинально змінила підхід до догляду за своїм волоссям. Я не використовую вирівнювача. До речі, я з років 16 до 20, можливо, 6-7 років кожного дня вирівнювала волосся. Кожнісінько. Так. Я собі уявляю, скільки часу на це йшло насправді. Дуже багато, і мені просто шкода свого волосся, як його перепалила. Тому, дівчата, можливо, ваше волосся також такої структури, і, можливо, його потрібно просто прийняти і полюбити, і тоді воно... До речі, я сьогодні собі робила сама кладочку. І класно. В принципі, так кожного дня я просто використовую свої звичні засоби. Звісно, тестую поміж тим, пробую щось нове.
але це просто шампунь, кондиціонер і крем. Крем дуже звучить так нетипово, тому що зазвичай я знаю, що там у засобах для волосся крем це рідкість. І я так розумію, це якраз те, що допомагає тобі робити кучері, правильно, твої локони. І що це саме? Може хтось для себе якраз таки знайде інструмент, щоб полюбити свої кучері. Так, я дуже рекомендую цей засіб. Це дефінуючий крем для кучерів, Окей. який не пересушує їх, який гарно підтримує локони і дозволяє їм так гарненько такі спіральки крутитися. Хвилинка самозакохування. Дівчатко. Окей, це дуже класно. Це дуже класно. Цікаво, бо в мене доволі пораста структура волосся. Цікаво було б спробувати щось таке і попробувати сформувати собі локони. Чому ні? От я агітую, я амбасадор тепер прийняття свого волосся, і коли я бачу в когось таке є натяк на локони, то я дуже рекомендую спробувати кучерявий метод. Це одежмякання, Так. максимально насичувати волосинку зволожуючими компонентами. І я постійно використовую такі засоби, які максимально насичують волосся. Зараз це також від бренду Kevin Murphy і від Нюші. Особливо класна масочка Deep Treatment. Я її не взяла, але я її використовую стабільно один раз в тиждень під плівку. Бо раніше я могла нехтувати цим, там 5 хвилиночок змила як кондиціонер і побігла. А зараз все-таки розумію, як працює маска, як працює кондиціонер. Маска вимагає часу, вимагає тепла, і такої витримки. І тоді можна відростити довжину, тоді і посічені кінчики не будуть так швидко з'являтись. Ми повинні насичувати волосину. І ще, до речі, з бренду Нюша дуже прикольний засіб. Це такий спрей, який створює таке відчуття, ніби ми на пляжі, і от вийшли, тут навіть назва така цікава, наче ми вийшли з води, тільки з моря там, чи океану, і волосся таке класне. Клас. Я знаю, що про цей продукт кажуть, що це не оригінальна його назва, це, скоріш за все, просто версія вже від людей, які користувалися, від дівчаток, які користувалися цим продуктом. Я знаю, що він формує зачіску як дівчина-серфера. Ой, клас. Це класно звучить, і зразу хочеться його попробувати. Знаєш, і це той момент, коли навіть зимою ти можеш додати своєму волосі трішки літа. Так. Тому я теж пробувала цей продукт і знайома з брендом Нюша. Він дуже мені подобається з тої точки зору, що це справді те, що ефективне. І я за кадром розповідала тобі історію, але я думаю, що нашим слухачам теж буде це цікаво. Я вже 1,5 роки користуюся цим брендом Нюша, і знаєте, наскільки дивно, коли ти один день покористуєшся іншим продуктом, і волосся взагалі просто, зовсім не той результат, тому що після Нюші ми маємо таке настільки розкішне волосся, як після салону, буквально користуючись ним удома. Тому, видно, що у тебе неймовірна просто косметичка, ось, і, я справді в захваті. Я думаю, що це буде дуже корисно нашим слухачам, слухачам, і вони почерпнуть від себе, для себе щось нове і запозичить у свою косметичку, але після консультації з лікарем-дерматологом обов'язково. І дуже цікава історія про засновницю Джейн Айрідл. Вона працювала візажисткою на телебаченні і щоденно, малюючи людей, вона бачила їхню проблемну шкіру, і їй було шкода, що вони використовують таку велику кількість косметики, яка їм навпаки погіршує їхній стан. І тому в неї виникла така ідея створити косметику, яка лікує. Клас. І заснована була, якщо я не помиляюсь, в 1994 році. Тому така в них філософія, в них все на фізичних фільтрах, на мінеральній основі. Виглядає як тиха розкіш, як і вся твоя косметичка насправді. І мені здається, що це теж може бути знахідкою для усіх, хто має таку проблему, тому що ми знаємо, так, період лікування може бути довгим, і ми розуміємо, що це нормально, коли ми перекриваємо трішки нашу проблему для того, щоб виглядати так, як нам хочеться зараз вже і негайно, навіть якщо процес лікування ще триває. Власне. Ось, і
Класно, що декоративна косметика теж може бути безпечною, і треба йти в цей напрямок обов'язково. Був період, коли лікарі забороняли пацієнтам Так. використовувати декоративну Так. косметику. І уявіть просто собі, який це був складний період лікування. Особливо дуже часто є період загострення, коли Мгм. шкіра і висипання, все виглядає значно гірше, ніж до того моменту, коли прийшли до дерматолога. От це було, напевно, ще складніше пережити, ніж період, 100%. коли ти лікуєш, коли ти ще не лікуєш і ходиш собі тональним. Мені б хотілося ще дуже багато всього показати, але я розумію, що в нас таймінг, тому я покажу, що дещо таке важливе. Я знаю, що Це- у тебе там валіза за кулісами. Це мій сонцезахисний крем, з яким я нерозлучна 365 днів на рік, 7 днів на тиждень. Я так розумію, що ти знайшла для себе саме той. Я готова Сонцезахист. співати йому оди на Клас. фізичних фільтрах. Не білить. Клас. Це могла би бути реклама. Але І це не реклама. так, це щира рекомендація, тому що для жирного типу шкіри і для проблемної шкіри з акне нічого кращого не придумали. Це класно. Не Це відчувається класно. на шкірі, містить систему регуляції себуму і теж допомагає в лікуванні. Клас. Ну, все настільки досконало підібрано, все з лікуючим ефектом. Я знаю, ти обіцяла мені, що я спробую теж на запах цей продукт, але насправді теж хочу трішечки зробити, як підсумувати, так, що варто витрачати на меншу кількість засобів, але щоб вони були більш цільовими. Так. Не йдеться тут навіть про якість чи ефективність, але от справді більш цільовими, тому що в результаті це може бути цінник, чек значно менший, ніж коли ми будемо купувати просто десятки баночок, які будуть стояти, пилитися і, на жаль, не використовуватися. Дуже часто така історія, коли дівчатка, ну не тільки дівчатка, приходять на консультацію, і там такі списочки або фото догляду, і там просто ціла вітрина, але по факту це все разом така бомба заповільненої дії, бо там або забагато активів, шкіра перенасичена, бар'єру вже немає і не працює, або навпаки, все вода водичкою, але дуже багато коштів витрачено на непрацюючі засоби, на засоби, які класно просуваються. Це дуже шкода. Так, тому не шкода, декілька- що вони просуваються, а шкода, коли вони просто не потрібні. Просто не потрібні в тому. так, насправді випадку. може бути декілька засобів в домашньому догляді, але важливо, щоб це були працюючі. Так, згідна з тобою. Ну, скажу тобі, тут аромат дорогого люксу 100%. Я впевнена, що шлейф такий, це у нас олійка, я так розумію, для догляду за волоссям, правильно, від Муран. І я тобі обіцяла, що я сьогодні щось куплю, тому я думаю, що вибір остаточний вже. І, у мене немає слів. Я дуже рекомендую почерпнути щось корисне для себе з твоєї косметички. Мені Дуже. приємно. Я почерпнула. Ну що, косметичка неймовірна, враження від розмови з тобою, Оксана, просто неймовірні. Це взаємно. Я натхненна, я впевнена, що мене 100% впевнені, що нам вдасться надихнути також і наших глядачів. Я дуже сподіваюся, що ви почерпнете для себе щось корисне. Ми обов'язково, як і обіцяли, розіграємо бокс від Оксани і від нашого каналу, і ви зможете отримати 4 продукти, які ми для вас підготували. Я думаю, що ми зійдемося на тих продуктах, які були і в твоїй косметичці, і в моїй. І 2 продукти ми зараз озвучимо. Це SPF з тоном від бренду Gian Marini, і це буде кондиціонер від бренду Nusha, який є абсолютно універсальним і точно підійде кожній із вас. Тож, я запрошую вас писати коментарі під цим відео. Чи знайшли ви для себе якісь класні продукти, про які б хотіли дізнатися більше? І чи почерпнули ви сьогодні для себе цінну інформацію? Ми не прощаємося з вами. Ми однозначно будемо продовжувати нашу справу, яка дозволить вам дізнаватися про естетичну медицину більше, простішими словами і отримувати натхнення,
в тому, що справді, як і сказала Оксана, краса у кожному, і нам залишається лише її розвивати як внутрішньо, так і зовнішньо. Що ж, всім дякуємо, будемо вдячні за вашу підтримку і не забувайте про коментар. Ще 2 продукти з боксу залишаться таємними, і ми обов'язково повідомимо вас про ці продукти під нашим відео.